З військовим кухарем 56-ї бригади Тетяною Ельдіаб ми зустрілися у Криловецькій школі номер 2, де навчався чоловік, через якого вона пішла у ЗСУ – Олександр Терещенко. Це фото було зроблено на позиціях, і ця табличка вже друга, являється другою, тому що першу табличку хтось розбив, коли вона висіла на школі. Це фото, ця усмішка, дуже багато спогадів. Потім ми йдемо на могилу її Олександра. Йому назавжди залишилося 33. Тетяна розповідає, чому пішла у військо і як було в оточеному росіянами Маріуполі. Коханий служив у військах. Це було в 17-му році. Не можу. Він служив у 58-й бригаді, ми познайомились і жили з ним майже рік. А потім він загинув в зоні бойових дій. Я вирішила продовжити його справу і піти служити. Ми в Маріуполь потрапили в 20-х числах. Да. В повітрі, я пам'ятаю, був запах пороху. Я це дуже-дуже гарно пам'ятаю. Було так страшно, дуже страшно було. Тому що я не знала, що буде далі. Ніхто не знав. Це вже після 24-го? Так. Через постійні обстріли, каже Тетяна, вони не змогли дістатись з заводу Ілліча, де тримали оборону, до Азовсталі. Закінчилися харчі і боєприпаси. Як я зрозуміла, нас хотіли просто знищити і все. 12 квітня ми всі маленькими групами виходили на прорив, щоб вийти в Запорізьку область. Ми йшли по якимсь там катакомбах. Я не знаю, де це було, як це було, але ми мали вийти в одному місці, але там вже був великий обвал, який ми не змогли розібрати, і ми вийшли по другому виходу. Так вони потрапили у полон, каже Тетяна. 3 дні ми були без їжі зовсім. У нас було 3 дівчини, і нас посадили в камеру окремо від чоловіків. Але ця камера була маленька, була одна койка, я спала на полу. Це було в Новоазовську. На глядачі були чоловіки чи жінки? Чоловіки. Так, перевіряли нас чоловіки. Яка їх ставлення була? Ми не люди. І все. Перевіряли татуювання. Я їм казала, що в мене немає, але, звісно, перевіряли. Шукали, не знайшли. Це теж робили чоловіки? Так. Весь час полону, говорить Тетяна, росіяни їй брехали, що держави Україна вже немає. Але вона їм не вірила. Був постійний психологічний тиск і допити. Вони до останнього не вірили мені, що я кухар. Знаєте, коли дуже часто держиш ополоник, і ще постійно ти стоїш на роздачі, насипаєш людям, у тебе з'являється отут маленький такий мозольчик. А вони казали, що цей мозоль у мене від... Так. Вони думали про це. Тетяна говорить, що в полоні була рівно 6 місяців. На вербну неділю я потрапила в полон. Це 17.04 і 17.10 я звідти вийшла. Чому вас обміняли? Дякувати, скоріш за все, людині, яка сиділа зі мною в камері в Оленівці, Анна Ворошева. Вона сама волонтер, вона під час війни дуже допомагала людям. І вона запам'ятала мою фамілію. Це було дуже важливо. Тому що, наскільки я знаю, вона давала про мене інформацію. Тобто її першу звільнили? Так, її звільнили 4.07. Так, 4.07 її звільнили. Вона приїхала в Україну і дала інтерв'ю про поводження з жінками в Оленівці. Тетяна говорить, що за час полону їх перевозили до різних в'язниць на окупованих територіях і в Росію до 8 разів, але найдовше тримали в Оленівці. Я коли приїхала перший раз в Оленівку,
Я спала просто на голому цементі, тому що я хотіла спати. Спочатку около 30-40 дівчаток, щось таке. Ну, а на вашу думку, камера на скількох розрахована? Камера та була розрахована, ну, зараз я вам скажу, скільки коєк було. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість чоловік. Хтось з дівчаток оступився, наступив мені на ногу. І в мене досі проблеми, я 9 місяців кульгаю. Воспалений сустав, синівіт якийсь, вода в суставі, ну, там проблеми. Тетяна говорить, що у полоні їй та іншим бранкам росіяни не надавали медичну допомогу. В полоні знаходяться дуже хворі люди, яким потрібне термінове лікування, говорить Тетяна Ель-Діаб. І додає, що вона завжди знала, що повернеться додому. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.